Доброго ранку, 7.30. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Випуск новин п'ятниці, 29 листопада. В студії працює ведуча Світлана Коробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, в одній аварії є травмовані. Чотирьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння виявили вночі патрульні поліцейські в обласному центрі. На службу 102 надійшло 58 викликів. Інспектор каже, хмельничани скаржилися на порушення тиші вночі, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху за ніч патрульні зафіксували 69 випадків. Серед них порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. 11 дітей народилося вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. З її слів, це 9 хлопчиків та 2 дівчинки, з них одна двійня. Найбільша вага немовляти 4 кілограми, найменша – кілограм 400 грамів. 23 із 29 проєктів бюджету участі перемогли у конкурсі громадських проєктів Хмельницької міської ради. Усі вони реалізовуватимуться в 2020 році. За всі проєкти бюджету участі проголосувало майже 9200 жителів міста. Про це розповіла головна спеціалістка управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Казмірчук. Репортаж кореспондентки Суспільного Нелі Шпулак ви побачите о 8-й годині. Друге місце у спеціальній номінації «Єврейська спадщина» посіла світлина хмельницького краєзнавця Ігоря Западенка. Про це розповів Суспільному автор фотокартки, заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. За його словами, це особлива тематична номінація, яку цьогоріч вперше оголосили на міжнародному конкурсі фонду «Віки любить пам'ятки». Каже, на фотографії відобразив ставлення до пам'яток минуле і сьогодення єврейського Меджибожа. Цікаво те, що із Хмельниччини у нас кілька авторів, кілька фотографів взяли участь у цій номінації. І загалом відзначено 11 світлин, із них одна чернівецького автора зайняла перше місце, а 5 світлин відзначені другим місцем. Ну, власне кажучи, друге місце є у тієї фотографії, за яку йде мова. Це фото єврейського цвинтаря у Меджибожі, власне того, де поховані діячі руху хасидизму на чолі з Ізраїлем Баал-Шем-Товом. Але це фотографія надгробків, які поряд із могилою Баал-Шем-Това. Один з них – це поховання Герша Острополяра. Цього року, окрім ілюмінації, головну новорічну ялинку міста прикрашатимуть кульки. За кошти з благодійного фонду управління культури і туризму Хмельницької міської ради закупили 500 іграшок. Вартували вони 54 тисячі гривень. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Ілюмінація ялинки, буде працювати інша програма, тобто там є біля 70 програм, кожного року ми змінюємо і відповідно ялинка виглядає як нова. Ну і крім того, цьогоріч ялинка буде прикрашена кульками, тому що в світлу пору дня, доби ялинка виглядає не так ефектно, як, скажімо, ввечері, тому ми вирішуємо цю проблему і закупили такі прикраси, кульки для нашої ялинки. Нагадаю, у середмісті Хмельницького закінчують готувати новорічну ялинку до свята, облаштовувати різдвяний ярмарок. Загальна висота ялинки – 20 метрів. Відкриватимуть різдвяний ярмарок 1 грудня о 19 годині. За словами Артема Ромасюкова, Хмельницький вже другий рік поспіль стане першим містом в Україні, де відкриють новорічну ялинку. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8 годині.